Восьмеро людей загинули, більше 30 в лікарні на Волині. Поблизу Ковеля зіштовхнулися два автобуси. Болгарський віз танцювальний колектив з Білорусі на відпочинок до моря. Український рейсовий прямував з Луцька до озера Світязь. Про подробиці трагедії Інна Білецька. Ось тут, на цій вузькій дорозі, близько 8 ранку не розминулися два автобуси. Український віз пасажирів із Луцька на Грядущу на Світязі. Болгарський танцювальний колектив з Мінська на відпочинок до моря. Я проснулась, я не знаю, что произошло. Я спала. Я открыла глаза, и картина просто страшная. Під час лобового удару на місці загинули четверо людей, ще четверо дорогою до лікарні та в реанімації. Загалом ковальські медики прийняли більше 30 постраждалих. Фактично ми оперували одномоментно на 4 операційних. Вийшло в двох хворих ушкодження печінки, в одного селезінка, розрив селезінки, і в одного хворого комбінована травма, розрив печінки і селезінки. Поки що всі обставини ДТП з'ясовують, та правоохоронці вже мають свідчення очевидців. На зустрічну смугу виїхав болгарський водій. Водій автобуса «Сетра» виїхав при обгоні на зустрічну смугу, тому що ззаді за ним йшов ще один автобус, який це все бачив і дав відповідні покази. Та назвати точну причину аварії слідчі зможуть лише після того, як опрацюють запис відеореєстратора, яким був обладнаний український автобус. Тим часом у лікарні залишаються 30 людей. Ще 19 дітей та 4 дорослих з Білорусі поселили в один з місцевих санаторіїв. За ними з Мінська вже відправили автобуси. Інна Білецька, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Волинська область.